Випускниця Тернопільської обласної школи мистецтв Софія Пиріг сьогодні склала мультипредметний тест. Каже, до іспиту готувалася з репетиторами та за вебінарами від Міністерства освіти. Також проходила пробний мультипредметний тест. Перед день до цього складання тесту я дуже сильно хвилювалась, але потім дуже дякую своїм вчителям, які мене готували. Справді, вони мені сказали, що треба йти з холодним розумом, лишити ці емоції вдома. Я так і зробила. Завдання для всіх, я думаю, будуть доступні. Хто готувався, дуже все легко. Я дуже задоволена своїм результатом. Випускник Української гімназії імені Івана Франка Юрій Масловський хоче вчитись на психолога. Розповідає, 120 хвилин йому вистачило, щоб вирішити всі завдання. Власні відповіді вже перевірив. Час вистачило з головою, тому що я закінчив екзамен за 40 хвилин до кінця. Тобто я витратив загалом десь годину 20. І при тому, що я здійснив десь 3 перевірки остаточних після виконання, тобто я виконав екзамен десь за годину. Може, в першу чергу задоволений математикою, тому що я написав математику на 29 з 30 тестових балів. Я допустив там лише одну помилку, я знаю, в чому вона полягає. Мову я написав на 29 з 35, історію на 25 з 35. Тут, ну, задоволений, але я розумію, що я міг написати краще. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк розповідає, на складання мультипредметного тесту в області зареєструвалося 6159 абітурієнтів. Заради безпеки учасників тесту заборонено називати час і місце, де вступники складають іспит. Основна сесія мультипредметного тесту стартувала 18 липня, каже Юрій Шайнюк. За його словами, більше половини абітурієнтів в області склали тест. Після іспиту вони можуть перевірити власні відповіді. З української мови та історії України максимально можна набрати 35 тестових балів, і потім ці тестові бали переводяться у 100-бальну шкалу. А з математики 30 максимально можна набрати тестових балів. Діти, коли закінчили тестування, вони зразу отримують результат у тестових балів. Є таблиці переведення, але офіційні результати на їхніх сторінках будуть не пізніше 12 серпня. Юрій Шайнюк розповідає, ті абітурієнти, які через війну виїхали за кордон, також складають цей іспит. За його словами, за межами України на тест зареєструвалося більше 12 тисяч осіб. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.